Усім привіт! Ми поспішаємо під час пробіжки. Починаю відос. Ми зараз на зйомку для магазину на фотосесію. Запізнюємось вже на 20 хвилин. У нас замість години на зйомку буде 40 хвилин. Ну це я, як завжди, винна. Але нічого, будемо шуршати, значить туфлею. Ми вже навчилися швидко фотографуватись, бо кожен раз ми так впритик. Ася Артем, як завжди, на вулиці моросить сніг, мокрий дощ, точніше. Я зараз все, що я сушила, знов спушиться в мене в голові, я дуже рада. Ці такі в мене грустні завжди в кадрі, я не знаю, чому так відбувається. Або, може, в мене теж, коли я не знімаю кадр, таке сумне обличчя. Я тільки в кадрі посміхаюсь. Ні, я посміхаюсь часто. Чому? Я часто посміхаюсь. Виходь. От, бачите, Тьома сказав, що я часто посміхаюся. Нам ще треба на один поверх уверх піднятися, бо у нас студія знаходиться на, типу, на чердакі, да, на 24-му поверсі. І це там, коротше, мабуть. Да, да, ми поняли. Так, ми будемо працювати в дуже такому екстра режимі, але нам пощастило, що у нас не дуже там багато зараз, так що грошей. Воно буває так, що у нас їх 20, а буває так, що їх 5, як сьогодні. Що мені перше діти? Костюм давайте, може, першим? Так, давай. Ну, тобі все одно перемі. Так, костюм. Я все одно джинси інші буду вдягати для фото. У нас класні нові костюми зараз будуть. Я вам їх покажу по секретику. Хоча вони все одно у нас завтра вже будуть в магазині. Дивіться, які вони плюшеві. Вони завтра не прийдуть. Вони такі класні, такі м'якусінькі, такі ти одягаєш і так медвежатко. Вони не як домашні у нас позиціонуються, але, блін, я б собі купила такий чисто, щоб оце і дома ходить, і на вулицю гулять, і вообще, горе не знати. У мене модні тапочки. У мене теж. О, ти теж? Дивіться, я мамедик. І ти його вдягаєш, і ти наче плюшевий одразу. Дуже приємний на дотик такий. Маша там перевдягається. У нас зйомочний процес. І ми вирішили зробити такий експериментик. Один костюмчик, оцей темний, на Маші розмір S, а оцей розмір M, тому що вони відносно, типу, да, вони маленькі. І так, навіть якщо хтось сумнівається, він може розуміти, що на параметри XS M-ка буде просто трішки оверсайзна. Сподивимось, як це спрацює. Ні, досить красти речі. Насправді він реально такий приємний, ти як в худіялки. Так, от, тільки воно стильне. Худіялка мені не дуже подобається, як воно виглядає. Хоча воно, до речі, дуже популярне. Я в тіктоці бачу, американці постійно в цих худіялках ходять. Я не знаю, я це буду відчувати як більше. Кому як? Стоєчка? Цей колір мені нагадує якогось бурундучка, а той бурого ведмедика. Все, давай зйомку. Вже вечір. Ми вже, фотосесія у нас закінчилась, все нормально. Ми після того під'їхали до будинку, побачили, що у нас немає світла, а мені треба було влог на ютуб виставити. Ми зайшли додому, забрали там ноути, зарядки. І поїхали в республіку, бо в ній якраз було світло. Сіли просто там, де є Wi-Fi. Я домонтувала там трошки влог, бо я трошки не встигла. Починаю грузити, а Wi-Fi настільки повільний, що пише, що 2-2,5 години буде все це діло вантажитись. У нас тільки часу немає теж, тому що якщо воно буде вантажитись 2 години, то мені вже немає сенсу сьогодні виставляти влог.
Ми таки поговорили, подумали і вирішили поїхати до Ілюші додому, бо в нього, ну, є велика ймовірність, що світло є, бо в нього його рідше набагато виключають, ніж у нас. Ми сіли в машину і хвилин, ну, 25 точно, їхали зараз до Ілюші додому. Що ви думаєте? І все було марно, бо немає світла у Ілюші. Ми просто до будинку під'їхали, побачили, що люди в будинку ходять з ліхтариками. Їдемо додому. Все, влог у мене сьогодні знову, скоріше за все, не вийде. А вони всі в яку сторону. Так, ми приїхали додому і тут є світло. Слава Богу, я вже виставила влог. Це було дуже важко, бо ми реально просрали півдня на те, щоб це все організувати, і поки ми так і не змогли організувати, світло увімкнули. Але то все фігня, бо в мене є чудова новина. Я нарешті отримала те, що я дуже довго хотіла. Нарешті дійшли руки зайнятися питанням, обратись, замовити. І тепер у мене є офігезний пуховик. Весь мені підійде. Давайте ми з вами розпакуємо. Я вам колись говорила, що я знайшла один бренд, чиї куртки і пуховики мені дуже подобаються. Це український бренд. Я сьогодні, думаю, що якраз от день, коли вийде цей влог, скоріше за все, я зроблю також відмітку в інстаграмі. Тому, якщо вас цікавить, відповідно, що це таке, звідки і так далі, можете перейти в інстаграм і подивитися. Я давно хотіла довгий пуховичок собі, такий, щоб він мені прикривав і дубцю, і все, що тільки можна, і щоб він на мені класно сидів, і був класний колір, і він був стильний. І ось нарешті на мене! Давайте міряти, бо мені дуже-дуже-дуже цікаво. Я замовила собі розмір XS, такий кавовий колір, я би сказала. Не знаю, як він правильно називається. Повернула вас так, щоб я могла дивитися у дзеркало. Оце горло треба за прасувати утюжком. Я думаю, через якусь тканинку, щоб воно так лежало і не піднімалось. І тут є ще такий поясочок, гудзички кілька штук. Поясочок, яким тоді можна все ще зав'язати. Боже! Я щаслива. Так, рукавчики люблю свої діставати, светрика. Це такий, до речі, лайфхак для вас. Для мене завжди так будь-яка куртка виглядає як крутіше і стильніше, коли видно тут горло вашої ковтинки і також співпадають рукавчики, які стирчать. От навіть порівняйте. Не знаю, для мене особисто це прям дуже велика різниця, коли немає рукавчика і коли є рукавчик. Так же набагато затишніше. Тому я завжди дістаю, якщо рукавчика вистачає. І тут ще такі кишеньки глибокі, вони так легко потрапити. Це клас! Супер! Яка довжина? Довжина чудова! В захваті. Якщо дуже холодно, можна так трошки підняти, оце все закрити і замотатися шарфом. І буде взагалі дуже-дуже тепло, а як хочеться відкритись трошки, то можна робити так. І довжина отака. Ну коротше, прям довгий-довгий він. Я дуже задоволена, тому якщо ви хочете такий самий собі знайти, переходьте за посиланням, у мене в інстаграмі зараз ще має бути активна ссилочка, посилання. Дивись! Красиво. Да? Прикольно. Тепло. У нас тут безпорядок, бо ми збираємо коробки, але... Вау! Ой, усім привіт! Новий день, продовжуємо влог. Зараз 12 дня, ми прокинулися о 9-й. О 10-й ранку до нас приїжджав власник квартири, ми з ним спілкувалися на рахунок того, що ми якби думаємо з'їжджати. Скоріше за все, ми зупинимося на такому варіанті, що нам знизять квартплату. Женя залишиться жити в цій квартирі, просто знизять до такої суми, яку Женя зможе сам потягнути для себе без якихось сильних витрат-затрат. Він би все одно знімав собі якусь квартирку, йому треба лишатись в Києві працювати, у нього тут фізична робота, де йому треба бути присутнім. Він думав шукати якусь однушку і запропонував бюджет, на який він розраховує. Власник квартири погодився на цей бюджет, тобто він скине суму для Жені за квартиру оренди, а ми поїдемо у Черкаси.
вдався. І це класна новина, тому що велику частину речей ми зможемо залишити у цій квартирі. Відповідно, з великою ймовірністю повернутися сюди, коли стабілізується вся ситуація зі світлом. Це все буде в такому форматі спілкування. В лютому місяці ми ще раз передивимось, переглянемо нашу домовленість, подивимось, як буде ситуація зі світлом. Поки що це класно, бо нам не треба усі речі забирати в Черкаси, викликати газель якусь, щоб вона нам допомагала це все привезти. Тому ми будемо брати з собою тільки найголовніше. Я позавчора у себе в сторіс розпродала свої книжки, які я вже не буду читати. Я залишила лише декілька тих, які мені подобаються і які я з задоволенням перечитала, або ж які я просто ще не закінчила. А у мене тут є така велика пачка книжок, які просто в мене займають місце, вагу, і мені відповідно з ними важкувато було б приїжджати. У мене нарешті дійшли руки до того, щоб ці книжечки кудись прилаштувати. І я про це розказала у своїх сторіс, і ви дуже швидко у мене книжки розкупили. Я дуже вдячна за те, що не писали ніхто не по ділу, тобто всі писали по ділу, тільки якщо реально хотіли купити. Я буквально за годину усі книжки ось ці продала. Зараз я буду їх пакувати. Я вже створила електронні накладні ще вчора. Я, до речі, сподіваюся, що вони влізуть. Так, влізуть. Ці конверти будемо зараз складати. Я збираюсь пакувати, буду знімати на телефон для сторіз таймлапс, як буду це робити. Тому зараз вам покажу в такому вертикальному форматі. У мене тут на ноуті виписані усі прізвища, імена. Контакти. Ну, контакти мені вже зараз не треба, тому що я створила вже електронні накладні. Зараз мені тільки треба за прізвищами правильно спакувати, хто яку книжечку замовив. Ну що? Все добре. Я відправила посилки, відправила книжечки. І зараз ми збираємося вийти кудись, бо у нас зараз мають вимкнути світло. І так сиділи зараз увесь день вдома, тому може поїдемо до Олюші в гості. У нього, скоріше за все, буде зараз світло. Я вдягла улюблений костюм наш. До речі, зараз у нас вони іще є в наявності. Ми зараз нове виробництво призупинили, але костюми ось ці у нас іще є запас. Є, по-моєму, ще всі кольори, там лише треба уточнювати, які є розміри в Діректі. Тому якщо ви шукаєте собі костюм, або ви просто хочете собі його замовити, але відкладали, і як варіант теж на подарунок, наприклад, на Новий рік для когось або для себе, пишіть, у нас є в магазині, вони в наявності. Чекати зараз там 2-3 тижні, місяць не треба. Вони у нас вже є в наявності. Будь ласка, замовляйте. Через пару днів забирайте з пошти. Тому пишіть. І зараз я ще хочу перейти на нашу бананку. Тому що моя бананка, яку я ношу до цього, всі завжди мене питають, де я її купила. Я її купила чи то в Бершці, чи то в Пунбі. Я не пам'ятаю вже точно, дуже давно. Вона вже в мене потягалася. Ця шкіра вже така трошки заюзана. Оцей ципочок, ланцюжочок, він вже такий негарний. Або треба його поміняти, або що. Ну коротше, я вирішила оновити і зараз взяти походити цю. До речі, протестую. Буду тепер нашу з магазину бананку використовувати. У мене тут завжди пудра і пензлик. Не знаю, у мене тут зараз лежить олівець для губ, але він мені не часто потрібен насправді, але він тут лежить. І щось іще в другому кармашку. А, тут у мене тампон, одна щоденна прокладка і мій ланцюжок на шию, який треба звідси дістати, бо я його не можу знайти. Тампон, прокладку також кладу сюди. Знаєте, в житті різні ситуації бувають. І зараз я сюди кладу... Що? Powerbank? Кладу Powerbank, кабель ОРТЕМО в машині зараз. Навушники кладу. Вона дійсно дуже містка. І ця моя, яка в мене була до цього, вона теж дуже містка. Я обожнюю саме бананки, бо в них реально влазить набагато більше, ніж може здатися. Сюди ще влізе телефон, сюди влізе моя камера, на яку я зараз знімаю. Сюди ще дофігіше всього влізе. І воно все спокійно закриється і буде вам щастя. Це дуже зручно. Я завжди ланцюжок такий трошки вільний роблю зараз взимку, тому що куртку я вдягаю. І якщо вам не подобається, наприклад, оцей хлястик, можна надягати на іншу сторону. Просто що я звикла носити на ту.
Взагалі хлястик можна і відрізати, якщо він не треба. Давайте зараз спробую на цю. Може, я зможу перевчитися. Теж класний подарунок. Воно у нас в магазині по 480 гривень всього. Я свою купувала дорожче. Скажу вам чесно, я її купила гривень за 800 чи за 900, пам'ятаю. А ці всього по 480, і вони теж хорошої якості. Це екошкіра. Всі фурнітурки тут такі металеві. Рекомендую. І зараз поношу і ще на своєму досвіді скажу, наскільки вони зручні. Тому, кому треба костюми, плюшеві, не плюшеві. Плюшеві, до речі, вже теж у нас вийшли в магазині. Ті, що ми вчора фотографували. За усім чекаємо вас в vk.shop.ua. У нас повно класного. Так, ми вже виїхали, і у нас проблема з двірником на машині. Там резиночка одна відклеїлась, і вона теліпається. Тому ми заїхали в епіцентр. Тьома купив новий один двірничок, і зараз всі намагаються його не чіпити. Ось у нас місцевий ліхтарик просто. І це все так відбувається, що дощик моросить, не дуже приємно. Получилось? Ура! Просто інструкція на 200 пунктів. Вони вирішили без інструкції обійтися. А поїдемо ми зараз до Ілюші додому, бо більше нам ніколи не хочеться. А туди є світло. Получилось? Ура! Щоб ви розуміли, ми посиділи у Ілюші, о, дякую, у Ілюші вдома, замовили пузату, ой, не пузату, хату, салатейру, поїли і світло вимкнули. Їдемо назад. Щось сьогодні якийсь день, ну просто він весь в жопі. Ми вдома. Я зараз хочу вже зібрати основну частину речей, бо ми визначилися із датою, їдемо післязавтра. В понеділок ми їдемо у Черкаси, і сьогодні-завтра нам треба зібрати речі. Основне, ми можемо залишити ті речі, які нам не треба в Черкасах, можемо залишити тут. Які твої враження над тим, що відбувається? Та я вже готова, вже треба виїжджати. Чому вже хоче в Черкаси? Це жалко, не сидіти на чемоданах. Якщо не швидко і не грустно, а довго і грустно все це. Це взагалі було не грустно, а зараз грустно. Я точно вирішила одне. Я не буду тут залишати, типу, якийсь одяг, який я не часто ношу. Одяг я заберу увесь. Я подумаю на рахунок літнього. Літній, можливо, я просто... Літній одяг я, можливо, просто складу увесь одну коробку, і нехай він залишиться тут, але складений в одній коробці. Бо я не знаю, як буде далі. Є ймовірність, що типу, це все ще затягнеться, ми будемо і літо проводити у Києві, і, можливо, мені треба буде просити Женю, який залишиться тут жити, щоб він а-ля мою коробку просто заклеїв скотчем і відправив мені поштою. Щоб я не просила його, наприклад, все це спакувати в коробки і все таке. Я хочу так підготувати, щоб раптом що він міг це все легко зробити. Або я могла приїхати і швидко це зробити. Сподіваюсь, ви логіку мою зрозуміли. Я почну, не знаю, почну складати з усієї валізи. Я розумію, що ми частину відправимо Укрпоштою, а частину заберемо машиною. Але все машиною точно ми не вивеземо. Тому я просто зараз у валізу сюди складу основний одяг, той, що я ношу зараз. Далі ми будемо думати. Подивись, будь ласка, видно зараз шафу і валізу в кадрі? А валізу не видно, шафу видно. Отак валізу видно буде. Ти будеш збиратися? Ну так, да, я хочу частину скласти, бо я завтра... Моя валіза. Моя шафа. Мені здається, що в мене не дуже багато одягу, бо я іноді дивлюсь на цих інстатьовочок, у яких гардеробна більша розміром за мою спальню, і думаю, мені ще пощастило, мені переїжджати не так важко. Хоча цьому на мене гонить, у тебе занадто багато речей, то занадто... Неправда, він не бачив, що таке багато речей. Я просто поки перекладаю, я не знаю, що мені треба лишати, що мені не треба лишати, я залишу спортивний костюм у цей ліком. Я зараз чорний. Мені його вистачить до від'їзду ходити. Так, це домашня ковтинка, я окремо покладу. Це все їде зі мною. Мені щось так вдома тоскливо, я не можу. Мої 4 улюблених кардиганчики. Фігово, що зимовий одяг, блін, багато місця займає. Ця валіза, оця фіолетова, асоціюється з якимись не дуже прикольними подіями в моєму житті, скажу вам чесно. Я з нею тільки в якихось незрозумілих
і не класних ситуаціях подорожую. Їздила в TikTok-хаус туди надовго, на 4 місяці, мені там було фігово. Цією валізою я їхала з Києва, коли 24 лютого почалася війна, і це була моя валіза, яку я склала, блін, все своє життя. Наступні півроку я була тільки з нею. Зараз от я її знову збираю для того, щоб їхати з Києва, і це якось... Це дуже сумно. Здається, єдине таке позитивне, що в мене було з цією валізою, це поїздка в Буковель. Але і те, я не впевнена, що це було з цією валізою, якщо чесно. Я впевнена, що у всіх українців зараз є якийсь такий одяг, або якась така сумка, валіза, щось таке, що вам дає не дуже класні спогади, на жаль. Ой, в мене дуже багато джинс. Штанів у мене прям дофіга. Так, одні джинси лишаю, знаю точно, що не буду носити. Блін, одні свої штани я зіпсувала. Вони якось лежали у мене з чорними штанами. І чорні штани відбиток залишили. Я їх навіть вже прала у машинці, але відбиток від чорної шкіри лишився. Я не знаю, чим його відтерти. Якщо у вас є ідеї, поділіться, бо мені подобаються ці штани, але я зараз їх не ношу. Тут у мене одяг був всього на двох поличках, я все вже переклала. І у валізі ще є місце. У мене тут де плечики у нас висять. Ще є кілька речей. Пара сорочок, жакет, сорочка. Кожну куртку я, мабуть, лишу тут, вона мені не треба. І піджак. Вже трошки замагалася насправді це робити. Оце, не знаю, мені брати з собою чи ні. Я не знаю, якщо ми будемо там до типу там квітня, наприклад, то я можу вже це носити. Не знаю, це під питанням поки. Це аналогічно під питанням. Це заберу, ладно, воно мало місце займає. Це заберу. Це фіг знає, її взагалі можна продати. Я її якось не дуже ношу, але ладно, зараз не важу часу цим займатись. І цю заберу, бо я її люблю. Там, бляха, там зверху літній одяг. А, ну то літній, ладно, то не страшно. Я знімаю отак все детально, бо я купу отримала від вас прохань і повідомлень, щоб я оцей процес збору речей прямо знімала, не соромилась, нехай це буде довго. Всім це дуже цікаво. Тому я буду розмовляти з вами, буду коментувати, буду мало це різати під час монтажу, бо це буде довго. А якщо вам все одно цікаво, то чому б ні, правильно? Єдине, що я не знаю, чи цей жакет іще трендовий. Це жакет із Зари, але він приталений. І зараз, ну, приталене носить мало. Я не зовсім знаю, як його правильно стилізувати. Треба, коротше, подумати. Також те, що я точно забираю, це ще два костюми наших з LVK Shop UA. Коричневий і білий. І зараз на мені чорний. Я їх ношу без кінця. Ну, звичайно, що чорний я ношу частіше, тому що мені його точно не страшно замастити. А білий і коричневий, це, типу, знаєте, більше на вихід, люди. Так, а це куди вже класти? Це вже не влазить. Фігово. Я впхну. Я сподіваюся, що я це закрию. У мене ще є купа нижньої білизни і домашнього одягу. От з цим ще щось треба робити. Так, моя нижня білизна зберігається в цих органайзерах. Це зручно, бо я органайзер точно заберу з собою. Вони мені знадобляться у шафі, в якій в мене будуть зберігатися речі в черкасах. Єдине, куди це перекласти зараз. У мене є такий мішечок, я думаю, ви вже всі його знаєте. Я його постійно вожу з собою для нижньої білизни, але я сумніваюся, що сюди влізе все. Ну, може, трусики, може, і всі влізуть. Все, окей. Всі трусики влізли сюди. О, бачите, це зручно.
Це я маю перекласти, мабуть, в ось цей мішечок. Такий трошки він побільший, я б сказала. І також у мене тут є корзинка з носочками. Це я просто перекину. О, тут іще повно всього. Ладно, поки забудемо. У мене там ще є масюсіньке місце вільне у валізі. Я, мабуть, туди зараз спробую запхнути свої піжами. Оці великі точно ні, плюшеві, їх треба кудись перекласти. А оці маленькі, можливо. От про оце масюсіньке місце я говорила. Не знаю, як я думаю сюди все це вмістити. Тепер точно нічого більше. Ух, плотненько. Все. Ця валіза є. І мій основний гардероб тут складений. У мене є ще трохи менша жовта валіза. Але я навіть не знаю, що в неї всунути, бо вона дуже маленька. Це є взуття, сумочки оці всі. У мене є ось така стара сумка, я зараз в неї запхну усі свої оці сумочки. Так, я думаю, рожева мені не знадобиться, я її лишу тут. Ця і ця. Яку я буду носити, як думаєте? Ладно, візьму обидві, не знаю. Блін, а насправді, на що вони мені всі треба? Вони мені не треба всі. Я зараз схожу в пуховику і в пальто, ну. А якщо ми будемо тут до весни? Це жахливо. Я не знаю. Ладно, все, це всі, які я візьму, більше не буду. Окей, думаю, сюди ж я засуну оцей піджак. І оцей. Доброго ранку. Вчора я спакувала дуже багато всього, але все одно далеко-далеко не все, що треба. Я забула поставити камеру на зарядку, тому я зараз це зроблю, поки вона буде заряджатися. Я почищу зуби, поснідаю, приведу все трохи в порядок і продовжу знімати, коли вона зарядиться, а я вже закінчу свою ранкову рутину, бо я вже була така замахана ввечері, що я вже нічого не могла робити. Скажу чесно, я вже не можу. Я вже замахалась. Мене вже бісить важкий приїзд. Але все нормально. Нормально. Робимо одне. Беремо речі, кладемо в коробки, зносимо вниз і на пошту або в машину. Частину речей Артем з Ілюшею, він нам допомагає, забрали вже на пошту, відправили. Я вам чесно скажу, коробок не дуже багато, тому що, ну, більшість там саме з магазину. Тих речей, які ми веземо саме в Черкаси, вони, ну, не так багато. Я зараз ще все одно розбираю кімнату, щоб, знову ж таки, раптом що, мені потім менше було часу витрачати на пакування цього всього. Незрозуміло. І якісь речі, частину доволі велику, ми віддаємо у дитячі будинки. Власник нашої квартири часто їздить туди, возить різні речі. І ми вже не вперше, ну, ми вже дуже багато разів якісь речі, коробки, іграшки, щось, одяг віддавали. Зараз, наприклад, мені, ну, немає сенсу до багатьох тут іграшок, бо вони займають місце і перевозити це все потім буде незручно. Тому якісь я хочу віддати, тому що мені здається, вони зараз маленьким дітям набагато більше щастя принесуть, аніж тут мені. Може, якісь дівчинці маленькі в дитячому будинку це буде найкраща іграшка в житті. Тим паче, що він в ідеальному стані, він майже новий. Ще одного плюшевого ведмедика я також хочу віддати, доволі великого. І ще коли розбирала шафи, знайшла, ще є у мене такий пінгвін.
я теж про нього вже навіть забула, тому не бачу сенсу його зберігати у себе. Ну і тут є ті іграшки, які в нас зараз завжди стояли на ліжку. Це ось ця панда і ось цей банан. Я навіть не знаю, що з ними робити. Чесно вам скажу, я вже більшість речей з кімнати склала. Я дуже, це все так хаотично. Мене вже не варить голова. Скажу чесно, дуже важко щось зараз знімати, нормально показувати, бо я так що бачу, те хватаю, те складаю. Ніякої організації, ну, організації мінімум в цьому процесі. Якщо чесно, єдине, що я роблю, підписую коробки просто. От і все, щоб потім не забути, де що. Така картина. І ми продовжуємо збирати. Ось ця коробка в дитячий будинок. Ось ця коробка з постільною білизною, я її тут лишаю. Там є ще у мене взуття. Але взуття там, воно вже в більшості поношене. І я би не хотіла його давати в дитячий будинок. Я, мабуть, просто винесу на смітник. І я впевнена, що комусь все одно воно буде у пригоді. Але воно вже не в тому стані, щоб його, знаєте, віддавати в дитбудинок. Або, наприклад, на ту саму гуманітарку, бо я дуже знаю, що волонтери жаліються на те, що їм відправляють одяг або віддають у фіговому стані, його соромно навіть дати людям, які в ньому потребують. Тому я не хочу так робити, я просто винесу до смітників і взуття залишу там, бо там просто є літнє, я не знаю, кому воно зараз може знадобитися, але нехай. Також я свої ролики віддам також у дитбудинок, бо я на них вже точно кататися не буду. Моїй сестрі молодші, вони не потрібні, в неї вже є. А впевнена, що діткам там вони знадобляться. Також у мене є ось ця стопочка речей. Тут трошки літнього, і це вже доволі давно в мене ця стопка лежить. Ніяк не доходили руки віддати. Це також піде діткам. Запитала власника, чи є зараз сенс віддавати літній одяг, але він сказав, що так, тому що там якби наглядач дитячого будинку, вона розподіляє усе, і те, що не по сезону, просто залишає на літо, і потім влітку вони ці речі розподіляють між дітками. От. Все, шафа пуста, в кімнаті чисто, я забрала все, що звідси тільки можна. Якісь речі залишила, там типу корзинку, фламінго, дошку, мабуть, залишимо, іграшки якісь залишаться. Але на цьому все, кімнату я повністю прибрала. Єдине, отут ми ще залишили з Артемом внизу деякі речі. У мене там корзинка з косметикою, яку я мало використовую, і Артем якісь носки. Тут в шухлядках все вже пусто. І ось тут я ще лишила одяг, там свої якісь речі, які мені знадобляться завтра. Все, в цю сумку їх складу, і все інше ми вже майже спакували. Я ще тут попилососила, повитирала пил, я не знаю на що, бо воно все одно припаде пилом, але нехай. Тепер мені треба ще з кухні там зайве повикидати, щоб воно не попсувалося. Те, що наше, а так сковорідки, кастрюлі, посуд, це я все тут залишу, слава Богу, це не треба забирати. Ну що, ми додивились тільки що Венздей серіал, я вже дивилась другий раз, і Артем дивився зараз уперше. Іди до мене. Я б другий раз не дивився. Що? Другий раз би не дивився. Та ти ж в такому восторгі був. Ні, я в восторгі. Перший раз вообще восторг. Ну реально, дуже так круто, динамічно, як вони вот это поворачивают, все. Угу. Вот это постоянна інтрига. Не, люкс, люкс. Я вторую часть, ну, вторую сторону теж гляну. Всім советую. Я думав, що він такий бабський буде, прям этот Wednesday. А ніфіга. Ну да, прикольно. Прикольна актриса, вообще взорвана. В конце вообще прям было очень красиво. Блин, за вот эту последнюю серию. Событий было за весь сезон. Да. Показали нам всех этих. Ну, короче. Да. Не будем рассказывать. Посмотрите Wednesday. Я думаю, мені здається, вже, ну, це треба мати таку силу волі, щоб при такій популярності серіалу. Ну, я би не смотрела, якщо б ти мені не сказала. Я, ну. Да? Ну, я вообще, ну, я не сижу в ТикТоке і рідко хоч в Інстаграмі. Я вообще, ну. Там за переглядами просто він побив усі рекорди цей серіал зараз.
По-моєму, там щось тільки гра кальмара, наче вище залишається, да. Але це не точно. Може, вже й перегнав. Ну, поняв. Ну, про, не знаю, для мене цей серіал, типу, ну, ти гра кальмара, масштаб піпець. І до, це до того, що Артем не любить серіали. Його серіал дуже важко змусити. Я оце якось йому пояснила, і я взагалі здивована, що він таки погодився дивитися. Але, як бачите, залишився задоволений. Так, да, не, прикольно. Але я все-таки ждав, що, ладно, не буду. Ми не хочемо спойлерити, бо раптом хтось ще не бачив. Давай ми можемо зараз сказати обережно спойлери, пролистайте на 2 хвилини вперед. Ти можеш сказати, що ти хочеш. Ні, не хочу. Не надо. А хто-то провтикає, що-то упустить. Обережно спойлер. Зараз Артем скаже те, що вам не можна дивитись, це тому промотайте на хвилину або дві вперед. Говори. Вот. Ось тут CTR. Ви точно промотали? У тебе тут CTR просяде. Ні, давай. Короче, я все время ждал, що вона покаже какую-то суперсилу. Ну, типа, реально. Ну, вона ж видіння оці. Да, ну, типа, понял, вона така, типа, суперсильная ведьма, типа, ну, по історії. Ні, то прикольно, прикольно. Вообще, люкс, історія прикольная, все класно. Жалко, вот эту, ну, немного тупо умерла вот эта... Вообще, мені так шкода, що вона так померла, і мені так шкода, що її, мабуть, через це не буде в другому сезоні, мені вона дуже подобається. Не, Бріана, вообще, актриса Бріана, бомба. Бріана Тарта так грала, ну, то що надо. Не так тупо умерла, ну, вона так, так довго доставала тут этот шприц із кармана. Можна було да, щось... Що вже можна вийти на перекур було сходити. Так, ну, все, друзі, боже, друга ночі, Артем, блін, не міг зупинитися, да, дивитися, ми казали, давай спати, я кажу, ні, давай ще одну серію. Ні, тільки останнє залишилось, як я можу досмотрити. Все. Раз вгаду серіал смотрю. Бувайте, пора відпочивати, завтра переїсти.